хочу познайомити вас з марцелятором виробництва Фейдмаршарк. Модель КЛК ДЗ1, яка використовується в гінекології для ведення фіброматозних вузлів, ексерпації матки і так далі. Тобто системи подрібні тканин та ведення їх з операційного поля. Складає себе блок управління марцелятора. Блок управління з собою складає під'єднання шнура самої робочої ручки з ножами, вимкнення, включення, виключення, більше-менше оберти і показує, які оберти. І ззаді є підключення, це мережевий шнур, запобіжник. І ця кнопка, це не включення, а виключення, це є кнопкою обертання ножів вліво-право, тобто за годинником стрілкою або проти. Тобто ножі обертаються як в прямому, так і реверсному напрямку, за годинкою або проти годинкою. Це переключення цієї кнопки буде повертати ножі вліво або вправо. Ми зразу підключимо цей блок. Включили. Тепер сам набір. Сама робоча ручка, це куди вставляються ножі. До неї електродвигун. Електродвигун не миється, не стерилізується, він виймається, і ручка миється, стерилізується без електродвигуна. Електродвигун вставляється, оце є кнопкою вмикання двигуна, от він такий, ми його дивимося, кнопка вмикання двигуна. Отак ми вставляємо її, щоб оця кнопка, яка у нас буде під пальцем, вона нажимала цю кнопочку двигуна. Ось виставляємо замок, вставляємо, і тут показує стрілочка, що закрити лок, це ключ. Раз ми за часовою стрілкою закрили його, тобто двигун вже закритий у нас в ручці. Це ми зібрали ручку. Далі тут пішли всі інструменти розхідні по даному цій комплектації. Це набір ремкомплекта запасних ковпачків, які використовуються в тракарах різного діаметра, відповідно, які використовуються. Затискач крокодил для одержання фіброматозних узлів, такий досить агресивний, товщина десятка з крамальєрою. Ось такий він має з крамальєрою. Далі пішли самі ножі. Ножі тут йдуть в діаметрі 15 і 18 мм. Ніж оці, що з синіми колпачками, це для абдомінального доступу 15 ніж і 18 ніж, діаметр 18. Так само є 15 і 18 ніж для трансвагінального доступу. Там для трансвагінального ведення екстерпації матки, тобто вони йдуть з опораторами без резинових колпачків. Резинові колпачки використовуються для того, щоб не втікав СО2, коли абдомінальний доступ. Тут просто є оптуратор атравматичний, він заокруглений, і так само ножі на кінці, але немає колпачків. То є 15-18 розмір. Це з оптураторами і без оптуратора. 4 набори ножів. Далі йде штопор, п'ятерочка діаметром, це для, можна фіброматозні вузли там втримувати як штопором, так і зажимом крокодила, який я показував. І такий самий штопор є десятка, тобто досить для великих вузлів використовується десятка, для маленьких, невеличких п'ятерочку. Градуйована лінійка, або як ви кажете, що там щуп, він має градуацію глибини і атравматичний кінець заокруглений. І тут є, можна виставити там довжину, яку потрібно зажати. Тобто є такий ограничитель. Так, це перше. І далі пішли. Такий самий зажим крокодила, як був верхньому цьому, тільки п'ятерочка тоненький, теж зубчатий крокодил. Такий досить теж агресивний, тільки п'ятерочка для маленьких вузликів. Там може бути п'ятерочка штопор або п'ятерочка крокодил для утримання при вирізанні невеличких узлів. Далі пішли розширювачі. Це розширювач до троакара або дилататор, він називається до 18-го. І такий самий є до меншого троакара до 15-го. Є гільзи-переходники на 5 інструменти до 18-го троакара і до 15-го. Гільзи-перехідники під інструмент діаметром 5 мм.
Далі є польові щипці для шийки матки, вони є з направляючою, якщо нам треба там маніпулювати положенням тіла шийки матки, воно може бути з направляючим упорожненням шийки матки і захватом з крамольєрою, або як по типу звичайних польовок, без направляючого, тобто зубчаті щипці для утримання шийки матки. Це при трансвагінальному доступі. Так, це я тепер самі троакари. 18-й троакар, 15-й троакар. Вони під 18-й, під 15-й ніж. Сама розборка троакари тут йдуть як на лапароскопічних. Резинка, там в ремкомплекті є запасна, відповідні ножі. І сам троакар має досить просту будову. Тобто тут йде силіконовий клапан. Нахрест розрізаний для герметизації ножа, щоб не виходив газ. Таку ж саму будову має 15-й троакари. Тепер тут ще є направляюче. Це якщо ми заходимо троакарами, по направляючій можете зайти розширювачем. Зараз покажу, як по направляючій канюлі. Направляючі канюля. Далі є пучер. О, ні, це пальпатор. Атравматичний пальпатор. Далі є такий самий як пальпатор, пучер або проштовхувач вузлів. Це якщо нам треба зав'язати щось, ушити після ампутації чи видалення. Проштовхнути нитку, зав'язати. І є матковий маніпулятор. Це ущільнювач шийки матки. Тобто виставляєте яку потрібно глибину і закручуєте. Тобто ви її виставляєте. Далі тут є замочок луєрлок. І є канюля, яка проходить на кінець маніпулятора, тобто він має вихід. Можна вводити рідини, там, лікувальні чи рентгенконтрастні і так далі. І є фіксатор. Тобто ви фіксуєте, коли, наприклад, ви зайшли в порожнину матки. Якщо там у вас є польовки або зажим на шийки матки, він чіпляється відповідно за фіксатор. Тут є такі зубчики для фіксації зажимів. Це такий коротко такий набір. Зараз я покажу збирання. Це маніпулятор. Сюди підключається замочок луєрлок. Поперек закритий, по довжині відкритий, якщо треба подати рідингу, там рентгенконтрастну рідингу і так далі. У порожнину матки проводяться якісь процедури, через канюлю подається. Це комплектація самого морцилятора. Тепер сама збірка. Я вам показав це зараз ще раз своєму протичасової. От двигун. Вставляємо кнопку, яка нажимається напротив цього, щоб була. Отак воно зайшло. І за стрілкою замок закрили. Далі ми беремо кабель з'єднання. Тут роз'єми різні. Тобто тут двохштирковий. Ми включаємо його. Роз'ємчик сюди. Зараз за щелочку вже попало. Такий защелк. Виймається все. Защелку потягнув на себе. Витягнули. Вона защелкається. Це вставляння. А тут вставляється, є такий виріз направляюча. Ви вставляєте свій направляючий відповідно в ручку. Отут є такий виріз ручки теж для направляючого вирізу. Вставили і закрутили. У нас ручка під'єднана до блоку управління. Включили. Тут нас показує виставлені оберти. Оберти даного морцилятора від 100 до 220 обертів. Тобто тут зараз виставлено по максимальному. Можете там нажати, виставити менше і так далі, там, які там потрібно. Зараз мінімально виставили оберти. Провірили, все, у нас працює. Далі, як вибирається відповідний ніж, наприклад, для трансабдомінального доступу. В даному випадку ми взяли 18-й. Вставляється ніж і з цієї сторони ручки, де оце таке хромірована, це з ніжовіки така частина, сам замок, така є кнопка, яка фіксує ніж. Ви його вставили, ось от, дійшов він, нажали кнопку, він пішов далі. І повинен попасти замок у ці кнопки вирізу. Ви вставили, нажали, він зайшов.
крутнули, він защелкнувся, все. Тобто він попав зараз, зубчик попав у виріз самі цієї виямки, які є на ножові. От у вас ніж вставлений. Там додали обриків, якщо потрібно. Там більше, наприклад. Тепер використання троакара. Берете відповідно до ножа троакар, там 15 чи 18. В даному випадку у нас грубше 18. 18 троакар. Як проводиться сама зборка троакара? Після того, як він зібраний, там вже мембрани, силиконове, все остальне, вставляєте дилататор. Вставляєте його до кінця. От зібраний троакар, дилататор з різьбовою навивкою у вас на кінці. Тобто ви вкручуючи, розширяєте прокол. По направляючі має десятку. Після прокола ви можете зайти в черну порожнину і по направляючі, наприклад, ввести троакар. Коли ви ввели, ви його ввінчуєте, він кручується. Крутили, після того, як крутили, ви дилататор із направляючої виймаєте. Він вам більше не потрібний буде. Резинки досить тугі, тому що нові. Ви його виняли, і у вас залишається троакар. Ви заходите в порожнину троакара. Через другі троакари ви дивитеся під оптикою. У вас ще є троакари лапароскопічні. Це в одному буде камера, в другому буде це два інсуфлятори, які буде роздути черна порожнина. Ви входите в порожнину малого таза, і у вас іде вже видалення самого фіброматозного вузла. Для того, щоб вузол у вас стояв на місці, і ви його втягували як пробку, ви заходите через ніж. Заходите через ніж. Наприклад, тут під десятку йде у нас колпачок, або заходите штопором і накручуєте вузол, і ви його тримаєте. Тобто у вас виходить, що ніж ріже, ви штопором виймаєте. От як тягнете на себе, виймаєте фіброматозний вузол. Або ви так само це все можете робити крокодилом взяти. Берете крокодила десятка, склали їх, ставили ніж, вони у вас вийшли. Ви берете, захоплюєте фіброматозний вузол і починаєте різати, починаєте його затягнути, починаєте тягнути його на себе. Отаким методом ви видаляєте вузол. Оце таке коротко, що я хотів. Якщо вам треба оберти, поміняти, це за даний випадок у нас проти часової стрілки. Переключили в другу сторону, вас оберти за часової стрілки. Тобто ви можете різати як ліво, так і право, тобто за часової або проти часової стрілки. Все, троакар у вас знаходиться зафіксований, от у вас іде робота. Все, що я хотів вам показати. Ну і відповідно розбирання. Виключили, від'єднали кабель. Тут просто розкрутили. Тут він йде на защолки, потягнули його на себе, витягнули. Це від'єднали кабель. І розбирається, ви вийшли з троакара. Резинки новенькі, досить тугі, потім розіб'юся, буде легше. Тепер, дивіться, нажимаємо тут на оцю таку з насічками кнопку чи рычаг, як правильно сказати, нажали, замок відпустився, все, бачите, ви пішли. Раз ось дійшли до другого розширення, знову нажали, ви пройшли, все. У вас є така кнопка, ось вона, ви бачите її всередині, коли ви її нажимаєте, вона відходить, ховається. Це дана кнопка. Ви виняли сам ніж. І розбирання самої ручки. Повернули проти часової стрілки, акуратно двигун виняли. Двигун, я нагадую, він не мочиться, не миється. Вставляється оцими роз'ємами, що йдуть нахрест, в ручку. Тройні роз'єми – це для шнура. Під ця кнопка повинна нажиматися на оцю круглу кнопку. Тобто воно вставляється отак. Все, у вас ніж розібраний. Це можна обробляти, мити. Це повинно бути сухе, там протерти його і все.
Саш, я хотів вас познайомити з даною моделлю марцилятора.